Крок перший – підняти, додати плямовивідник, замочити і нарешті додати порошок. Але прання може бути іншим. З капсулами Ariel Pod 3 в 1. Перший засіб із трьома комірками, який очищає, виводить плями та надає яскравості. Ariel Pod – одна капсула для бездоганної чистоти. Щільно закривайте кришку та зберігайте в недоступному для дітей місці.